Військовим від дітей Дніпра. У бібліотеці Світлова школярі разом з хранителями книжок виготовляють бойових котиків для наших захисників. Роблять їх із любов'ю та на щастя, щоб оберігати наших військових. Про талісмани дізналась більше наша Вікторія Вахрушина. Голка, нитка, яскраві фарби та трішки фантазії. У бібліотеці Світлова кипить робота над бойовими котиками. 14-річна Катерина вже вправно володіє голкою. Які талісмани для захисників виготовляє не вперше. Спочатку нам привозили тканину, ми робили викрійку, обшиваємо цих котиків, потім вирізаємо і вже наповняємо їх синтепоном. Потім зашиваємо дірочку і Соня їх вже розмальовує. Кожному котику Соня малює оченята – зелені, карі або ж патріотичні, жовто-блакитні. Каже, ця терапія допомагає їй розслабитися. Впевнена, такі талісмани допоможуть і нашим захисникам. Мене якось запросили приймати в цьому участь. Я з радістю зголосилася, бо спочатку це були котики для військових. Мені дуже хотілося якось їх підтримати. Якось там морально допомогти і через котиків. Я розмальовую їм очі, личико, рисую прапорці. От таких котиків малюю. Головне, кажуть, дівчата хочуть, щоб кожен котик оберігав свого захисника. Щоб всі хлопці повернулись живими та неушкодженими. Всі котики виготовляються саме з позитивною енергетикою, для того, щоб вони приносили саме позитивну енергію нашим військовим і допомагали їм на фронті. Не можна шити котиків з поганим настроєм. Єдиною ж натхненницею для створення оберегів стала директорка обласної бібліотеки для молоді пані Ольга. Каже, почалося все з невеличкого кавового куточка для військових, що облаштували у бібліотеці. Наших військових з любов'ю багато хто називав «наші котики». А у нас так склалось, що у нас була тканина цього кольору. Я подивилась на цього і вирішила зробити цих от таких невеличких котиків. І у нас вони бувають, тому ми їм даруємо. Або ходимо до них, або відсилаємо на фронт. І я взяла, сіла, і от майже за хвилину я намалювала цю викройку. Готових же бойових котиків діти дарують нашим військовослужбовцям, які до них приходять, або ж передають через благодійні організації на фронт. Дякуємо вам. Передавайте. То ви тут на місці це все виготовляєте? Військові зазначають, такі сувеніри дуже цінні. Вони нагадують про те, заради кого вони на фронті та хто їх чекає вдома. Знову вчеплю у себе в машині бойові, будь-за як мій оберіг і оберіг нашого маленького підрозділу, який виконує бойові завдання на цій машині. Наступні віддам хлопцям, які теж, думаю, що переважно ми виїжджаємо, я думаю, вони також собі захочуть купити автомобіль, щоб воно радувало і нагадувало нам про славетне місто Дніпро. Щоб робити ще більше талісманів нашим захисникам, бібліотека потребує флісової тканини та синтепону. Якщо бажаєте допомогти, пишіть на сторінку обласної бібліотеки у соцмережах. Вікторія Вахрушина, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».